Менше хвилини на збори, і закарпатські рятувальники готові до бою з вогнем. Улітку 2015-го вогнеборці здійснили рекордну кількість виїздів. Та швидко і якісно гасити пожежі з такою технікою стає все важче. Більше половини машин відслужили своє. Їм понад 20 років. Левова частка за стандартами вже мала би бути списана. А кількість сучасної техніки – усього 7% від потреби. Техніка ламалася в Ужгороді, 4 рази ламалася двигуни на автомобілях, але нас хлопці молодці, вони ремонтують власними силами, тримаємо. У нас нема таких фактів, щоб наша техніка не виїжджала на пожежу. Реагують на кожен виклик, при тому, що кількість загорань зросла удвічі. Такого гарячого в усіх сенсах періоду не було більше 20 років. Для порівняння, були у нас такі дні або доба, що протягом доби виїжджали на загоряння сухої трави 25 разів по області підрозділи. Найбільша кількість загорань сухої трави в Стерні була у нас на Ужгородському районі. Машини хоч і старі, але працюють. Рятувальники дбають про них власними силами. Часто доводиться не тільки колеса міняти, а й перебирати найважливіші деталі. Таке тільки у автомобілях резерву. Але і вони через гаряче літо були задіяні неодноразово. Ми знімали своїми силами, ремонтували двигун. Держава економічна криза і платити на технічних станціях нема можливості, то робимо самі. Не закуповували уже кілька років і нового пожежно-технічного обладнання. І хоч нині укомплектовані автомобілі більш ніж на 60%, чи не все обладнання не закуплене в Україні, а подароване від колег з Європи. У нас воно допрацьовує свій термін. Вогнеборці кажуть, спорядження часто краще вітчизняного. Головне – правильно про нього дбати. А те, що з 87 одиниць техніки закарпатських рятувальників застарілі 60%, ще не означає, що автомобілі не на ходу. Теоретично – застарілі. Фактично – виїздять на пожежу. Бо замінити – нічим. Це ж наша техніка, хто її буде ремонтувати? Самі робимо. Виїздів дуже було багато, такої, встигали вертатися в частину і зразу виїжджали. Ну, а техніка, техніка ламається. Самі розумієте, що техніка не нова. Ну, по мірі можливості ремонтуємо. Стараємося, щоб, як кажу, виконувати, наскільки можемо, свої обов'язки. Коли буде нова техніка та чи взагалі буде, невідомо, лише обіцянки. Тому закарпатські рятувальники роблять те, що можуть, зберігають у достойному стані автопарк, який уже є.